Відголоски Другої світової чутні і сьогодні. Надзвичайники знешкодили 125-кілограмову бомбу часів війни під автомобільним мостом на Харківщині. Застарілий боєприпас чималого розміру виявили місцеві рибалки у селищі Хорошово Харківського району. Знаряд знаходився поблизу мосту через річку Уди, на відстані лише 2 метрів від автошляху районного значення. Туда были направлены наши специалисты, они осмотрели этот предмет, и было подтверждение, что да, это авиационная бомба, весом приблизительно около 125 килограмм. Она несет в себе опасность. Почему? Потому что есть взрывное устройство и другие опасные материалы, которые находятся внутри этой бомбы. Авіаційна бомба могла спрацювати у будь-який час. За даними фахівців, розліт такого знаряду сягає щонайменше 500 квадратних метрів. Піротехніки на спеціальному автомобілі перевезли бомбу до підривного майданчику та знешкодили небезпечну знахідку. Всього з початку цього року надзвичайники ліквідували більше 1000 знарядів.